даний час у нас з хлібом, звичайно, ситуація затруднена, бо дуже перебої з білим хлібом. Ще чорний буває так-сяк, а білий хліб даремно особливо. Досить, що погано возить хліб. За останній місяць поставки хліба дуже зменшилися. Почали менше привозити хліба, особливо білого. Зараз працює один тільки хлібзавод на Веслух замість двох. Хлібзавод Франка практично хліба не пече, тому що немає муки вищого сорту. Ні булок, ні хліба немає. А теремно не встигає просто возити. Вони говорять, що не вистачає муки білої, через те в них перебої чорний, вони возять постійно. Зерно хоче забрати, засівали ми всі разом, ніде ми не були, 500 гектарів він від нас забрав у Оздула, удали ми, о 16 гектарів резервної забрали, ну беріть, з посівом, ну беріть, а ця наших, скільки зосталося цей клапоток землі, і цю пшениці, щоб цю забрати, при чому ми зостанемося, прошлого року нам не дали. Вже 2 роки нічого не дають. А що ми маємо далі робити? Як ми маємо жити? Ми вже ж люди от жили, як то кажуть, пенсіонери, у нас то наша. Ставали перед ними і не пускали їх, а вони їхали на нас. Ще ледь задержалися тако, чуть людей не подушили, бо він силою висилає їх сюди, на ці поля, щоб забрати цю пшеницю нашу. Воно намірене на наше, ми відділяємось, на нас воно вже наділяне. Ніякої техніки нам не дають, дали все поломане, все покручене. Техніка повинна виїхати з прогресу на Оздів на своїх колесах, а її тягнули самотужки. Хіба таке можливе? І все старе нам дав, що не потрібно? Обґрунтовані повністю всі ці документи, на основі чого вони рахують, що це власність їхня. Відповідно, я виїхав для обстеження об'єкту. На сьогоднішній день... Ну, Державна служба охорони не може надати послуг, тому що ми не бачимо чіткого визначення територій, майна і власників. Молоді, гарні люди, знаєте, я завжди любувалася, що він, що вона, гарні, високі, чорняві, а горілка, мабуть, губила їх. Вони п'яненькі були, компанії якісь ходили, завжди п'яниці якісь ходили. От, шкода, дитина в них є. Я тепер, як подивилася, я злякалася, що можна так вирвати все абсолютно. Я так люблю на балконі часом дихати свіжим повітрям, упертись в перила, і тепер мені страшно. Подивіться, то хіба бачите, який козирок кому ще по голові дасть. А ось що робиться, вон, подивіться кругом. А ви звертались до когось? Кругом зверталися, нема нічого ніде. Прогнілі поручні зовсім гнили. Зовсім поручні прогнили і те саме. Ну і я обращалася, то мені сказали, що бабушка бери молотка і роби сама. А куди ви зверталися? В ЖЕК. В ЖЕК до інженера. Будинок, так. Я просто тут в терорку. Я сюди прийшов, я просто цього знати не можу. Фінальний за ремонт балконів. Або щось такого серйозного, там такого нічого не було в тому будинку. Є. В управлінні все. Який рік на ремонті, як ремонті стоїть? Третій? 4А. Третій рік, так. Да. Третій рік на капремонті. Рушальського 4А. Включений план на капремонті. Сходові клітки виконані, більш нічого. Там покрівля, ну і все таке, балкони, оце все. Прокуратурою міста проводиться перевірка. І відповідно до статті 97 КПК України в 10-денний строк нами буде вирішене питання про порушення кримінальної справи. У випадку наявності в діях посадових осіб ЖЕКу складу злочину буде порушена кримінальна справа. Цей будинок був збудований ще у 1961 році, а тому трагедія, що трапилась минулої ночі, була цілком закономірною, адже реконструкції не проводилися і до цього часу. Можливо, смерть чоловіка змусить відповідні служби прийняти якісь міри, аби запобігти повторенню подібного в майбутньому. На сьогодні немаловажна проблема в тому, що часто продають квартири з боргами. І навіть старий власник мав договір на реструктуризацію, але квартиру продає. Він тих боргів ще не встиг погасити. І якщо новий власник купив, значить той договір вже втратив силу. Вже ми до нового власника не можемо згідно старого договору пред'явити якісь претензії. Так само і в суді проблеми, тому що новий власник дійсно то не його борги. Ніяк не можемо домовитись з нотаріальними конторами при оформленні договору купівлі-продажу.
Якщо навіть не можна вимагати згідно законодавства додаткових якихось довідок, в тому числі про наявну заборгованість, то хоча б в договорі купівлі-продажі робили запис, що за наявні борги відповідає новий власник. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило загибель кількох осіб, оце кваліфікуюча ознака. Ситуація така була, що ми в Клєвані вже на підйомі, ці хлопці нас обганяли перший раз, обігнали вони нас, і дуже так, ну, так резко обігнали, можна сказати. Ми сіли, почали обсуждати по дорозі, на рівно вже ми з Олегом обсуждали. От дивись, як круто нас резко підрізали. У нас колона йшла машин, спереду йшла фура, з грузовик, фура, велика, тяжка машина. І вона почала нас колону типу, затормажувати, бо вони десь, ну, грузу більше було, і вона почала нас колону затормажувати. І вони нас, колону всіх, машин 6 чи 7, може, ну, вже так я вам дословно не скажу, скільки там машин було. Ну, знаю, що я передостанній десь був в колоні. Ці теж почав тормозити. І вони нас всіх пішли на обгон. Швидкість в них була дуже така прилічна. Що в них швидкість була, що, допустимо, з того зверху була швидкість теж. Десь який момент вони один одного побачили? За скільки метрів? Вони секунди діла. Вони побачили вже в який момент там вже. Секунди діла. Там, допустимо, щось зробити, щоб спастися чи йому, чи їм, тут же. Я не знаю. Вони побачили в останній момент один одного. Шиба, мабуть, що й уходив одних, бо він більше так, як правою стороною, бо ця дівчина більш зажата була, як ми її витягували, чим він. Він, мабуть, уходив одних влівіше, вже як він в останню минуту зреагував. Він уходив одних. О, і вони так само уходили, ну, щось сказати, що хтось міг десь кудись уйти там. Дуже так на очах все швидко. Там же пацанів, як витягували після аварії, то вже там машину не було можна відкрити. Тільки, як кажу, така справа, 4 позагинули особи, будуть багато говорити кривотолків, то є там одне, з одної сторони посадова особа, з іншої молоді люди. То порушили кримінальну справу, вже коли проведуться всі експертизи, коли все встановиться, це буде тривалий процес, я вам зразу кажу, бо експертизи, як правило, ці довго проходять. По-перше, будуть пробитися відтворення, обставин, обстановки, місця пригоди. Це аналогічний час, погода, оце як вони їхали, які тоді була дорожня обстановка, тільки ідентичні. Той же самий, вона була 12 годин, 22 години. Це аналогічно, будуть такі самі автомобілі, гальмування, все. Це така є слідча дія. І це все буде проводитися, і це, ну, експертиза довго нас проводять, кажу зразу. Будь-який вид цього бізнесу, він повинен бути взаємовигідний. Вигідний для підприємців і для міської ради. В даному випадку міська рада зацікавлена у тому, щоб там був порядок в першу чергу. А прибуток ми теж будемо отримувати, є фірми або підприємці, вони платять податок, це наш прибуток. Тобто, і з однієї сторони наша зацікавленість, а з іншої сторони це бізнес. Думаю, це люди, які не переживають за свою машину. Гривню економлять. А то, що парковки, машини будуть культурно, акуратненько стоять, як положено, то добре. Ну, що платні, то, звісно, погано, що платити все. А ці машини, звісно, заважають для розгрузки, навіть загрузки товару. Ну, парковки повинні бути безплатні. Наприклад, в деяких місцях, наприклад, оцей базар чи старий ринок, це треба обов'язково робити, бо інакше пробок не уникнути. Тим більше автомобілів з кожним днем стає все більше і більше. Якщо буде платна парковка, буде охоронятися, то будуть користуватися. А якщо тільки гроші візьмуть і будуть красти далі, то не буде користуватися. У нас такі люди, що не будуть користуватися. А де будуть вони користуватися? А де попало, як обично, як зараз, так і завжди буде. Знаєш характер кожної людини, так як і книжки. О, і дуже приємно, тебе всі люблять, до тебе приходять, з тобою спілкуються. І ти з ним це життя проходить в основному. Підходить і питає мене, яке ви предложите мороженое.
Я кажу, якими ви грішми розполагаєте? І більш-менше. І я задоволена, вони другий раз приходять до мене. А пробували все? Да. Все да. Щоб знати, як продати морожене, треба пробувати. Я живу з людьми. Якби я вдома, то я б засохла. Я живу з людьми. Розумієте, це велике значення є для людини, коли вона працює. Я здорова, я не чую болячок. Тут весело, бачите, з людьми. Чуєш дещо, вже знаєш, люди підказують. Посваритися часом з ким. На театральному майдані, ви заходили, я заходив, ми спотикалися туди, там такі вибоїни були. Якби гарно, мерія робить площу, ми робимо театр, хороша, гарна робота спільна. Да. Центр міста, так? Культурний центр міста. І от такі ставити заклади розважальні з спиртними напоями, наприклад, для нас це взагалі... Не знаю, дуже негативно ми до цього відносимося. Біля просвіти, так? Біля драматичного театру такі заклади. Зовсім негативно ми до цього відносимося, наша така думка. Це місто, це центр, це треба закрити, поставити нові фонтани, для того, щоб прийшли люди і відпочили. В порівнянні з Німеччиною, то це небо і земля, невихованість, грязнота. Нема ніякої поваги. Ужас. Краще було, уютніше, приємніше було, коли був фонтан. Краще, щоб качелі було. Я ще тут жила, то ще були такі колони і парк тут був. Ще я маленькою тут була. І тоді було гарно. І взагалі наш Луцьк дуже гарний. Повинна якась бути така зміст, якийсь доцільність чогось. Тому що так хаотично може воно бути щось і добре, і красиво, але якщо воно... Без певного змісту воно якби вже втрачає свою цінність. Все-таки Луцьк є Луцьк. Де таке може бути, щоб повний тут кавардак робився? Пам'ятник Лесі Українки, театр, хай будуть. Вода тут була би, хай була. А пиво, ці всякі ядки тут, вони зовсім не потрібні. Або хай роблять новий, як вони мали робити тут цей торговий центр, чи ще щось якесь розважальне, аби щоб було цивілізовано. Ну, певний бар ні, а фонтани можна зробити. Те, що реконструкція почалася, це дуже добре. Треба було дійсно щось робити, вже щось треба було міняти. Але ну, дитячий майданчик, на мою думку, не підходить в центральній частині місця. Це десь у парку, десь так, щоб дітки мали ближче до природи, до чистого повітря. А в центральному хай би було б якісь, можливо, хай би навіть якісь дерева посадили ще, плюс якісь нові. Той самий якийсь фонтан, ну не такий великий, можна було менше його зробити, якусь певну реконструкцію треба було проводити, але це має бути більш офіційне, мені здається. Реконструкція театрального майдану не завершиться ніколи. Вона почалась 1000 років тому і буде відбуватися весь час, тому що театральний майдан – це обличчя нашого міста, його треба глядіти кожного року. Тут проходила заміна на вулиці Кравчука, проходила заміна труби з металевої на пластмасову. Вона вже труба стара, виходять вже зі строю, ржавіють. І тут лежить нова труба, і сталася аварія. Зараз виясняємо, що яка причина. Ну, по європейських технологіях вже йдемо до Європи, все робиться, перероблюється на пластмасу. На пластмасу гарантія 50 років. А тут вийшло, що гарантія пройшла тиждень. От вияснили, що труба тріснула внаслідок зовнішнього пошкодження. Значить, вода була під тиском, і хтось кинув острий предмет, і внаслідок чого розірвалася труба. І зараз приймаємо всі міри для ліквідації аварії. Міліціонер говорив, що забрали хлопців, але так, конкретно, ми хочемо раніше вияснити, побачимо трубу, що там, яка причина. А тоді вже будемо звертатись до міліції чи куди там? Там один хлопець взяв кирпича і кинув трубу. Спочатку був малесенький напор, потім фонтан, а потім почало затоплювати все. З фондом Ігоря Палиці «Новий Луцьк»
Була співпраця, ну не була, вона є плідна, дійсно підтримали, дійсно добре підтримали, тому що фінансування йде без перебоїв, ми маємо постійно ті кошти на тканини, на нитки, на пошиття сорочок, тобто тут в нас проблем немає, за що ми дуже вдячні. От Андрійко навчиться, зробить одну салфеточку, потім другу, потім візьме щось більш складне, вже потім як навчиться добре хрестики ложити, тебе потягне. Ти візьмеш уже якийсь узорчик отакий, от бачите, хрестики, бо ми з тобою робимо одну лінію, а можна це так було одну вище, другу нижче, одну вище, другу нижче. І вийшло би отаке. У мене давно було бажання таке вишити сиротам, діткам блузочки. Що вкладаєте в свої вишиванки? Звичайно, любов, доброту. От, щастя, щоб вони були щасливі, дітки. Коли я пану Івану Сирнику, голові Щецинського відділення об'єднання українців в Польщі, розповіла про нашу таку акцію, відгукнувся, не задумуючись. Я думаю, що ці діти навіть не знають, як багата є культура українська, як багато по світі різного роду вишивок, що та вишивка з собою несе, який ти обіриш, яка є ідея тої вишивки. Тому та акція, то, що тут проводиться, я захоплений, а думаю, що вони перенесуть то далі, далі і буде то розростатися. Вишиванка – це символ справжньої України і справжньої української душі. Тут погані зовсім. Тепер це паспортний стіл, це умови стояти на ногах. Темно, стіни обдерті. Лавочок мало, скільки людей, ну дуже багато людей. Займають черги з самого ранку, хоча отут, от завтра буде з двох часов, тут вже 8 часов вже займають черги. Треба, щоб начальник щось тут зробив, якийсь порядок. От ми, я не знаю, чи сьогодні достаюся. Зранку сидимо, черга з 10 годин ранку. Були в один кабінет, не встигли, зараз будемо в цей. А ми прийшли після обіда і ще сидимо, бо ранішна черга не пройшла. Луцький міський відділ Державної імміграційної служби, штатна чисельність 9 чоловік на сьогоднішній день. Штатна чисельність 9 чоловік, значить, за день проходить приблизно 300-400 людей. На сьогоднішній день є проєкт розпорядження постанови Кабінету міністрів на збільшення загальної кількості працівників Державної імміграційної служби в цілому по Україні до 1500 осіб. Це пов'язано з тим, що рік назад в складі Державної міграційної служби був підрозділ, який займався безпосередньо нелегальною міграцією, це була міліція міграційного контролю. Але в зв'язку з тим, що міграційна служба фактично відійшла від Міністерства внутрішніх справ, ці люди повернулися назад в міліцію. Замість цих людей на сьогоднішній день нам ще не дали працівників. Тут взагалі-то 5 поверхів, якщо считати мансардний поверх. То так завжди було? Чи було спочатку? Так було завжди. Ми не видавали містобудівних умов. Було встановлено, що поверховість більше на будівлі. Тобто вона попередньо була там 3 поверхи, стала більше. Тобто це свідчить про те, що містобудівні потрібні. І, власне, це було причиною для скасування декларації. Забудовник після цього подав вже декларацію про готовність об'єкта до експлуатації. Ми її відмовили у її реєстрації. Під час цього, забудовник звернувся з позовом до суду з вимогою відновити реєстрацію декларації про початок виконання будівельних робіт і ще плюс до того зареєструвати декларацію про готовність об'єкта до експлуатації. Ну і на даний час ця справа знаходиться в судах. Зупинили автомобіль, точніше, з жінкою і дітьми, забрали там ключі, оскільки там люди говорили, і типу не відпускали. І там складали протокол чи не складали протокол, я не знаю. Але коли вже під'їхали вже ближче, просто попросив, не могли відігнати, типу, кажу, що багато людей, бачите, мучиться, жариться, типу, тим більше ви жінку і дітей мучите на сонці. Типу, він сказав, що я порушив правила дорожнього руху, не пристебнув ремінь безпеки і типу документи. Кажу, тільки що відстебнувся. І, коротше, не пройшло 20 секунд, як мене витягнули з машини за руки. Також люди прохожі
проходили, хотіли допомогти, але відразу у лице бризнули балончиком. Не знаю, з якою речовиною, і людина не знає, як вона чи постраждала, чи ні, бо мене також забрали зразу після арешту Юрія. Також ще був прохожий, який просто проходив мимо біля них за метр. Старший лейтенант Капустинський побачив, не знаю, що людина йде з сигаретою і просто нагло почав бити його по руках. Дуже вдячні міській раді і управлінню освіти за виділені кошти, які нам допомагають у здійсненні ремонтів. Зробилися ремонт на пральні, медичному кабінеті, міняються частково труби гарячого постачання і холодного постачання води. Також робиться кабінет для гурткової роботи. Якщо казати про виправданість, то нам потрібно було б набагато більше зробити, але, на жаль, бюджет міста дозволяє зробити тільки те, що ми сьогодні робимо. Ми і так балансуємо на межі для того, щоб якомога більше коштів вкласти в заклади освіти, охорони здоров'я, щоб якомога більше коштів вкласти в ремонти дворів, в ремонти доріг, тому що це те, що вже є нагальне, це те, що є першочергове, це те, що сьогодні створює дискомфорт для людей, для дітей, для лучан. На даний час, як ви бачите, наш садочок має європейський вигляд. Дуже гарний, всі ми задоволені, що зробили нам таку окраску. Закінчив технікум, заочно закінчив. Чернятинський, то Вінницькій області, по спеціальності технік, пасічник. Зараз допомагає син, дружина, повністю займаюся. Збираємо і пергу, і пилок, і трутневе молочко. Який працював у колгоспі, теж доглядав 100 сімей пчіл. А як колгосп розпався, от вже стали доглядати свої пчоли. Зараз сіють і соняшник, і ріпак. Тут у нас такі культури, які в нас тут колись не сіяли, з'явилися. І ми насіяли фацелії, насіяли спарцету для пчіл. І у нас такі поля, що дуже багато волошки в полі є, пчоли мед носять, дуже хороший мед. Що до мене лізе? А це пчоли. Оце пчілка молоденька, звідси вони дозрівають і виходить пчола. І тоді ставиться медогоночку. Вже я не буду розпечатувати, щоб скоріше. Якщо будуть тих норм, тих стандартів дотримуватись, навпаки буде збільшуватись експорт в Європу. І вони і тут люди беруть і багато в Європу купують мед. Це в першу чергу треба. Це якщо поле не обгорюється, не фрезовується, ми можемо виграти солярки 50 літр, а згубити 100-200 гектарів поля, яке поле є, дай Бог. Це, знаєте, бачите, воно все крутиться. Десь чуть-чуть, не дай Бог, іскорка, десь підшипник полетів, людина не передбачить все. А сухота, бачите, яка? То краще обгорати три рази, підстрахуватися, як потім считати збитки та все. Забезпечення пожежної безпеки техніки, забезпечення первинними засобами пожежогасіння, справність техніки, справність систем змащування, запалювання, охолодження. Інструктор з працівниками. Дуже важливий, так як людський фактор, це є одна із причин виникнення пожежі. З людьми проводиться відповідний інструктаж, як по техніці безпеки, так і по протипожежній техніці безпеки. Є спеціальні журнали, де всі працівники розписуються, тому що, я ще раз наголошую, з цим жартувати не можна. Телефонуйте на 101, на 102, звертайтеся в відділ екології, звертайтеся будь-куди, кличте на допомогу, тому що ми тільки разом можемо зупинити оце знищення хліба на корені. За 2-3 тижні будівельники завершують і залишилося таке наповнення, як виставка лицарських обладунків, голограма привода,
шоломи віртуальної реальності, інші речі, якими будуть наповнені підземелля, ну, з таких робіт зелені насадження, ось, і окремі дизайнерські рішення в підземеллях незначні. Тому орієнтуємося на кінець вересня, можливо, на жовтень, відкривати і починати проводити екскурсії для того, щоб люди, які сюди прибувають, їм було цікаво і вони могли змістовно провести свій час. Спочатку ми планували 247 квадратів чи 250 відреставрувати. Коли ми реставрацію почали робити, знайшли от нові кімнати, ви сьогодні були. В загальному площі цього реставрованого 640, там, ну не пам'ятаю вже, 640 квадратів. Це приємно. От основною проблемою в плані туризму в нашому місті є те, що люди приїздять до нас на півдня, на день і їдуть. От чим більше буде таких об'єктів, тим більше буде можливостей для людей залишитись на кілька днів, відповідно, вкласти кошти в економіку, готелі, заклади громадського харчування, транспорт. Будемо популяризувати на туристичних виставках, в усіх інтернет-ресурсах і в Україні, і за кордон. Побудувати церкву вирішили на місці колишньої дерев'яної, котру німці спалили під час Другої світової війни. Люди вирішили, що настав час відродити свою святиню після того, як Україна здобула незалежність. Німці наступали на дзвониці, була відкрита віконниця в те время, якщо німці наступали. І вони, якщо вітер, віконниця відкривалася, то закривалася. А вони подумали, що іменно тут хто-то є на дзвониці. Ну і зразу снарядом розбили, знищили повністю те, що було. Купуємо запчастини і в основному жертвуємо їм запчастинами. Тому що на самому початку ми зібрали дуже багато продуктів. Але ці продукти не понадобились, так як сказали, що військові забезпечені продуктами харчування, то ми возили ці продукти, завезли в броварі. Так, тільки там, ну, за 10 кілометрів від там якраз були бої, за 10 кілометрів ми возили туди. Тепер зараз просили в мене фари до автомобілів, просили карбюратора, просили. Зараз поїдемо, будемо купляти. Ну, витрачаємо ті кошти. Те, що вони просять, те ми їм даємо. Саме образно те, що в перший день ця передача, вона була великий ящик, бо дуже багато запчастин було. Я не помиляюся, мабуть, на тисяч десь 8 було запчастин. Я поставив водійові в автобус, скільки з мене. Каже, кому? Кажу, військовим, безкоштовно. Вже через тиждень часу вже ця передача коштувала, вже інший водій був, вже вона коштувала 40 гривень. Хоча менша коробка була. Через інший тиждень часу вже вона 60 гривень коштувала. Я не думаю, що якби той водій і не взяв тих грошей за там жменьку тих запчастин, все рівно їде. Ну, чомусь так в нас люди, все держава винна, солярка подорожчала, то все, але ну, тих 20 гривень, я думаю, не врятує нікого, чи 60 гривень. Я думаю, що як водії везуть 20-30 пасажирів, то той кілограм, він, я думаю, ролі би не зіграв ніякої. Молимося за те, щоб ворог був насамперед переможений. Тому що, як ми кажемо, щоб настав мир, мир не може настати, коли до тебе до хати прийшли відбирати твоє особисте. Мир так не може настати. Треба перемогти, а тоді вже будемо молитися за мир. Підказав, що треба звернутися до спеціалістів, турбінщиків. Я поїхав, до них звернувся, сказав так і так, що електрик направив до вас, так як спеціалістів. Чи це причина в датчику, чи в турбіні самі. І вони мені запропонували зняти турбіну і провірити. По рекламі там було 2-3 дні, ремонт має затягнути, а тягнувся 4 дні робочих. В кінці кінцями 24-го числа мені віддають автомобіль. Я поїхав, виїжджаю, все так якби нормально, а 24
5-го вранці ті ж самі проблеми, що були до ремонту. Він приїхав з проблемами по турбокомпресору, знявши турбінку. Дефектування було масляне голодання двигуна, через що полетіла турбіна. Даному клієнту розказали, пояснили, що, які далі подальші роботи. Добре, все, робимо турбінку, ремонтуємо, міняємо масла, демонтаж-монтаж піддона, мийка, перевірка тиску масла, ну так як все положено. Знімаємо піддон, ремінь на маслоприймач, вже його там не було. Скільки? Тобто масляне голодання підтвердилося, що ремінь вже вироблений. Турбінку поремонтували. Запропонували також мийку інтеркулера, бо велике попадання масла в інтеркулер. Клієнт відмовився категорично. Ну так демонтаж турбіни коштує 2200. Ну все, хай монтаж і демонтаж, це все входить. І ремонт турбіни, і більш ніяких робіт не робиться. Ну то 16 тисяч це коштує. То з мойкою інтеркулера. Так, да, тільки мийка інтеркулера тут допомогла. Так, я його відміняв. Якщо мийку інтеркулера прийдеться, я вже повідомив, що це платна послуга, бо це займає цілий день, це треба повністю машину розбирати. Повністю, три радіатори знімаються, бампер знімається, вся морда розбирається в автомобілі. Датчик поміняти – це платна послуга? Датчик поміняти – безкоштовна послуга, заміна датчика. За сам датчик, звісно, що чоловік мусить оплатити, якщо він несправний. Але де потім гарантія, що після цього всього знов та машина, після вашого ремонту не буде? Так він мені заявив, що вона взагалі не буде їздити. Не перебивайте, будь ласка, дівчат. Він лично, цей чоловік, мені заявив, що та машина їздити не буде. Я сказав, що він мене надовго запомнить. Я вам сказав, що вона не буде їздити. Перше, зверніться в церкву, сходіть за ті прокльони, що ви накляли в суботу. Поки я, по-перше, не кляв нікому. Поки ви їх не відмовите, і не зубираюся кляти, я не поїде. Для того, аби автовласник мав можливість захистити свої права в суді, йому необхідно в суді довести власне причинний зв'язок між неякісним наданням послуг певним СТО та шкодою, яка йому завдана. Але для цього йому необхідно мати відповідні документи, які посвідчують сам факт надання цих послуг. Це може бути договір, гарантійний талон, це може бути чек. Лише маючи при собі ось ці от документи, можна в суді, власне, довести неякісне надання послуг.